Вечором цей готель так виглядає. Світяться всі стовпи. Гарно відбивається у підлозі. Так оригінально. Ми вийшли на мінус перший поверх. І йдемо вечеряти. Зараз 6:30 вечора. І я бачу, що тут є кафешка. І ми йдемо вечеряти. Подивимося, що нам сьогодні дадуть. Я думаю, що ми трохи завчасно йдемо на вечерю. Чому? Тому що треба піти на рецепцію і спитатися, скільки треба заплатити спочатку. Все одно до 17:30 працює, бачиш? Ні, я перепрошую. 15:30 до 17:30. А ні, то тренер персональний, а так то відкрито, напевно. Значить, спочатку ми мусимо сюди зайти, і тоді йдемо туди. Ні, там спочатку туди. Вечора, ні, спочатку туди. Прошу. Фрукти. А я знаю, що тут можна сказати йому. Що? О, дивись, скільки шоколадки чому? Не хочеш? Тоді ми не будемо їсти, я бачу. Так, тут що ми беремо? Не знаю, ми нічого не беремо. Піцу. Ми тільки знімаємо наразі. Ой, піца дуже згорівша. Не беремо. Не дуже згорівша. Макарони. Взагалі не дуже нормально. М'ясо. Полонено. Не знаю, що це таке. Макарони. А це що? Сир потертий? Навірно. Я як хочу, так Так, що у нас тут є? Супчик помідоровий. Хай би вони хоч би підписували, що то є, бо ми ж не знаємо, що це таке. Сухарики. Це дуже неможливо все попробувати. Масличко маленьке, салатики. Бачите, був такий рулетик сирний, вони його понарізали. Так? Зверху. Ну, де? Сир, це такий, як фетер. Ага, так, бачу. Зверху чимось обрамлений. Будеш таке пробувати? Наталя, я буду, якщо ти мені даш, то я з'їм. Добре, йдемо сюди дивитись. А ти як там мій морозиво. Персональний, як називається? Морозиво. Бери ти як мій персональний дієтолог. Цього ми не будемо їсти, це нам не можна. Я не знаю, скажу, що мені не можна. Це не можна все, це не можна. Ой, це щось цікаве, треба попробувати. То яблуко печене. Кавончик. Наталя, то печене яблуко, ти розумієш. Йогуртик. Рисик. Риска є? Нема. Ну, давай, бери тарілочку, вон там, одну і другу. Давай я ще одну тарілочку бери і мені будеш насипати теж. Багато не насипай, буквально маленьку ложечку. Половину з того. Ні, ще менше. Хіба що собі, а мені ще менше. А то таке саме, так. Думаєш? Мені менше, будь ласка, я не з'їм, хватить. Все, я тільки попробую. Ну, то... Ідемо далі. Це що? Я не знаю, але візьми по одній штучці. Так. Тепер бери, я люблю таку капустку, візьми мені таку капустку. І то червоне візьми, не знаю, що таке. Одну і цих дві, хватить. Добре. Вистачить. І собі можна брати. І мені звідси щось чуть-чуть візьми, капелюшку. Так, тут у нас щось з грибами, бульбочка і овочі. Мені бульбочку не бери, але візьми мені овочі. То можу взяти і це, але буквально по чайній ложечці, добре? Що? Ні! Що, я то не буду їсти. А що тобі? Я ж сказала овочі тільки. Я не буду бульбу, якщо немає роботи, тільки бульбу їсти. Це буде тоді моє. А тут твоє. Добре. Так, баклажанчики можеш трошки взяти. Конкретно. Ну от, це моє. Баклажанчики я люблю. Ну а мені дайте. Тобі дати? Така твоя. Все, мені вже все. А рибку? Все, я взяв рибку. А тут є? Ну Наташ, я маю рибку. Ти і я маємо по рибці. Добре. Все, подивися, порція вже розвивалася. Все. Давай там. Ідемо з'їмо, а тоді добре. Бери. Дивися, тут є печена. Печена бульбочка ще є. Вау, багато всього.
А тут якийсь шашлачок писали. Окей. Давай візьмемо. Так, ти казала, ми прийдемо один з люди і будемо груди. І ти все робиш для того, щоб ця мрія здійснилася. Візьми ложки вилки. Давай ще візьмемо чуть-чуть масліну. Мені здається, що ти робиш все для того, щоб ця мрія здійснилася. Ой, то стільки салатів, ми то все не з'їмо. Ми то все не з'їмо, тому що не з того почали. Ну, треба було салатів починати. Гречка. Гречка. Ні, то не гречка. А що це таке? А може то гречка така? Дивися, різні соуси. Якого у цього? Разом. Добре, дам. Де твоя тарілка у цього? Ну, і того. Я б зробив. Та один. Ну, де ти мені три? Я один просив. Ладно. Ідемо. Ну от, набрали. Ні. Ти зараз підеш і візьмеш. Ідемо десь далі, бать. О, що дав далеко. Так, тут є соки. Соки, пепсі. До речі, треба буде пепсі взяти, щоб більше вмістилося. Булочки. До булочки ми вже не вмістимо. Сідаємо. Ну все, починаємо їсти і будемо пробувати. І вам скажемо, чи смачно. І так, ми наїлися як пінгвіни. І вийшли подивитися, що у нас тут. А отут у нас басейн. Невеличкий, але басейн. Зараз він не чинний, бо йде прибирання. Ні, може просто до якоїсь конкретної години він відкритий, наприклад, до 8, так? Я тобі скажу, що теплесенько. Ні, це дуже, дуже жарко. Прямо не зараз вийшли. Яка година? Але вже жарко. Яка? Сьома. Верніше, ще жарко. Сьома, а короче, жарко так, як... А дивися, та то фіні попає. Це наш готельчик за парканом. Глобалес. Тут наш басейн світиться. Ми потім зробимо фотографії біля басейну. А сюди вниз ми йдемо по сходках таких, йдемо до моря. Ой, які кактуси, дивись. Треба буде в день їх зняти. По сходках і до моря. Петро заснув, десь півтора години спав. Я не могла спати. Дуже жарко. А зараз йдемо подивимося, чи водичка тепленька. Я думаю, що тепленька, правда? Чого? Ну. Так що йдемо до моря. Прямо біля нашого готелю Гіперрент Акар. Тут можна взяти машину. Ну ясно, вони біля великого готелю завжди такі фірми. Еросські. Супермеркат. Угу. Чи магазин? А може, не знаю. Як гарно готельчик підсвічений. Таким ледве-ледве фіолетовим світлом. Дуже гарно. А це ледве синім. Супер. А це Глобалес Панама. Всі банкомати в Греції і бачу тут називаються АТМ. Ой-ой. Що сталося? Щось сталося, там всі побігли. Зразу поліція. Та де поліція? Вон поліція. Та? В моменті? Хтось кудись в'їхав, стоп! Ой, йолки-палки. А яким чином? Зразу поліція.
Ну, поліція в секунді. Вони ззаду їхали. Просто їхали звичайно. Ну. Але такий звук був. А дивися, стовп нахилився. Стовп аж нахилився. Так, або перейде, або не всі не було. Нам не знімаємо. Ой-ой. Дивися як. А що сталося? Дивися, в цей стовп і в цей. Що, п'яні? Ой-ой-ой. А чого не знімати? Дивися, стовп похилився. Але тут такий був ужасний звук. Добрий день. Мамо. Ну, не треба. Та хай собі шо мені. Капець. Ой, вілки-палки. Іде. Збила два стовпа. Може п'яна була чи що? На повороті, може, хтось їхав. А може хтось їхав, а вона написала в повороті. Ми йдемо до моря, а тут попри море. Чути, чути море. Тут попри море, вон всяке. Ой, то собі. Якби вона молода, я б собі того накопляла. Ой, дивись, які дерева з нас напай. Диви. Диви, які дерева. Ото прикольно. Ну от, ми дійшли до моря, дивись. Вау. Які тут гарні пальми на морі. А тут всі дерева так пострижені. Цікаво. О, тут душові кабінки, завтра ми побачимо. Ага, тут туалети, бачиш? Наскільки я розумію, вони платні. Тому що це пляж міський, він сам безкоштовний, але за послуги треба платити. Такий вхід безкоштовний. А от тут душ. Надію, за душ не треба платити? Не треба, добре. Я бачу, що люди, багато хто на морі сидить. Там ще на пляжі сидять. Бачиш? До речі, після 18 години оці парасольки безкоштовно вже можна сідати після 18. А тепер можна жити в таку погоду. Зараз попробуємо, яке море, може скупнемося. Шкода, що ми зараз не побачимо, яке море, якого кольору.
Але дивись, багато людей на пляжі сидить, дивись. Ну, всі зайняті парасольки. Чорного? Так, чорний. Чорний мали. Та яке чорне? Це ж не чорне. О, а тут чути морем, а в Греції взагалі не було чути. Ой, страшно. Таке чорнющі. Не видно нічого. Все проспали сьогодні. Наталя, я... треба було не йти їсти. Так, як не їсти? Ти мені зараз заспівав, що ти голодний. Я не співав, то ти мені співала, що ти голодний. А як поїли, так я слаб. А, то я хотів? Так. Це наш один пляж, а там другий пляж є. Медовеку. Слухай, ми недавно це бачили по відео. Да. А тепер ми бачимо це вживу. Так, я не вірю. Дивись, як гарно той готель Globales відсвічується. Наш, він там світить. Так, але тут як відсвічується море, подивись, як синій. Це тут Globales один, а там синім. О, нам далеко, навіть не видно. О, десь, о, нас видно. О, там. Давай я хоч прийдуся по водичці, добре? Чомусь дуже шумно, не знаю, звідки це шум. Чи то від кораблів, чи то від машин, чи то від літаків. Але дуже шумно.
Я тут так цілий день сумно. Всім доброго ранку. Ви вже бачили, який був гарний схід сонця. Зараз 9 година, сонце вже високо і так жарко, що неможливо просто. Але добре, що жарко. Ми ж сюди приїхали не мерзнути, а набратися тепла, щоб нам вистачило хоча б ще до грудня. Так, дивіться тепер цей пляж день. Як він виглядає? Пальмочки? Чули? Лежаки прямо на терасі. Ага, ну-ну, лежаки на терасі, ну ага. От такі пальми великі. Вже все почистили, чистесенько, бо вечором, звичайно, може і було брудно, але зараз вже все чисто. От. Дуже гарно. Клас. Давайте ракетки купимо. Але бачиш, тут вітер. Тут вітер біля моря. Ніякі ракетки не файні. Якщо вже буду купляти, то такі в'єтнамські, знаєш, такі гарні. Бо ті вони як дошка. І ось так виглядає берег моря. Просто суперово. Цікаво, скільки тут коштують лежаки. Може, десь є пише якась інформація? 10-15 євро. Ну, казали так від 10. Ну, ти прикольне дерево, воно підстриже. Так. Да. Це така полочка, знаєш, що зверху хочеться сісти і посидіти. Тут не одне, а тут декілька таких дерев. Бачиш? Отак то. Тепер в день. Вчора вечором нам не вдалося поплавати, бо було дуже темно, а я боюсь заходити в невідоме місце. Що тобі подобається? Мені дуже подобається, звичайно. Мені, наприклад, все подобається. Такі гарні відоки, по-перше. По-друге, дивись, пальми такі незвичайні тут. Незвичайні. Анда, люди займаються якоюсь гімнастикою. Там дивися, їх багато, там ціла секція, я так бачу. Бачиш? Що? Там ціла секція. Так, є тренер, бачиш? І вони всі роблять якісь справи. Мені все подобається. Трошечки тут інакший пляж, інакший пісок, ніж, наприклад, на Криті. Дуже дрібнесенький, дуже. Але дивись, чистенький. О, тут чайки є. Покажи чайок. Чайки є. Там не було чайок. Тут морем чути. Люди на машинах приїжджали прямо на пляж. Thank you.
зустрічайте зранку. Слідували це без перегляду. Такої теплої, що ніде було. Завжди в море заходиш, так якось спочатку. Так, а це просто, ну то я не знаю. Теплий чай. Теплий чай. Ну. Сидіти цілий день, діти шляпу і не вилазити з моря. Слухай. І тоді нормально. А то так жарко там, на повітрі. О, клас. Супировсько! Чайка. Чайка. Вау! Оплив! Що? Хмель... Ось там нема. Дивись, хмельки такі класні. О, просто супер. Ай! Не кляпай на мене! Клас! Ой, я вам скажу, я щаслива. Я щаслива просто. Дивіться, яка вода. Ау. Видно, що коло берега не скидають ніяких фекалій, нічого, чистесенько. Хоча я дивилася відео і там казали, що на Майорці скидають, ну ясно, а куди їм скидати, але можливо більш очищені, а по-друге, не так близько до берега, що воно поки до берега дійде, то воно вже очиститься. Ну і бували такі дні, що тут навіть виставляли червоний прапор, що у воді не можна плавати, так? Що? Ми відео таке дивилися, що у воді не можна плавати. Виставляє червоний прапор. Треба просто пильнувати, дивитися. Але не думаю, що то в цьому місці. То ні, було відео про якесь інше місто на Майорці. Там аварія каналізації була. Ага, аварія була. Ну, тут наразі червоного прапора я не бачу, так що все добре, можна плавати. Тим більше, я думаю, що якщо б тут не можна було плавати, то, то по-перше, б нікого у воді не було, а по-друге, вони б повідомили. Вони повідомляють. Так, вони повідомляють, якби була якась небезпека. Вони кожен беруть аналізи води і дивляться. Клас! Це просто щось неймовірне. Ми там свої сумки лишили. В тих сумках гроші, телефон. Але нічого, думаю, що буде все добре. У мене ніс вже загорів, червоний, як буряк. До речі, без телефону. Буде проблема. А, ну в тебе є телефон, ладно. У мене є телефон, якщо що. А ти телефон не так, як не розблокуєш, то не будеш користуватися. Так що. Ні, справа не в тому. Справа в тому, що якщо фізично немає, то ми фізично не маємо. А, хтось буде мати фізичну карточку.
Як фізично? Ну, карточка теж там. А, так ми заблокуємо одразу, позвонимо банку. Ну, може не встигнути. Ні. А другий раз карточку в готелі лишаєш? Або гроші фізичні лишаєш? Ой, які чайка груба, дивіться. Чайка? А, така груба. Ой, я би тут кисла цілий день, слухай. На, потримай, трошки поплавай. Наталя, той якийсь той невісник. На, потримай, знімай себе, щось розкажи, а я поплаваю. А що розказати? Мене познімай потім. Що розказати? Що хочеш, як тобі враження? Та чекай, що я нічого не бачу. Нічого не бачиш? Ні. Все нормально, море як море. Може, це просто не можна було воду. Може і не можна було воду. Від солі почорніє. Може і почорніє. Зараз я її сюди пришвину. Сольоне море дуже. Мене познімає, яка плавала. Якщо я щось побачу, я не бачу, де ти є. Підійди, переключи камеру на задню. У мене руки мокрі. І знімай мене. Які клейки гарні! Ага, тут проти... Проти сонця нічого не бачу. Так? Ні. Нічого, що знімеш, що знімеш. Може, якраз щось буде видно. А що ви тут шукаєте, чи ми кольцо не загубили? Яке кольцо? Так. Да. Люди гублять всякі золоті метали. Ну, всякі золоті кольця, кульчики. Ні, ну це треба думати, я вдома все лишила. А він бачив в наушниках ідею. Ну? Все, він правильно, чує, він де то золото. Правильно, він ще в курсі, бо він знає, що такі окуні приїжджають, що вдома золото не лишають. Ай, моє, лишили. Який гарний колір води. Тут біле чорне море. Тут і запорізнення нам. Ну немає ні медуз, ні водорослів. Ну, нічого немає. Як в басейні водичко, правда? Так, так. І в басейні холодніше. Ні, так, але має на увазі прозора. От ви щось летить, летить, летить. Ну, чайка летить. Ось вода просто гаряча, ну. Сильно припече. Ну, а що? Але я б тобі радила футболку піти. Та ти радила. А то, що я згориш, попсьониш. Я згорю. Розовенький, попсьониш. Я це відчуваєш, як рибка у воді. Люди якісь дивні. Чого? Та хочу сплавати. То маєш басейн, іди в басейн. Ні, їм треба море. Ага.
Десь вони шукають, їздять, бояться, щоб було що... тепле, чисто. Ну то ясно, що. А маєш басейн, там більш-менш тепле, вода. Та ні, дай спокій. Ну ми маємо шановий басейн, і що? Ну, ходимо деколи. Ну, але це не то. Взяв відпуск, сиди цілий день в басейні. Та дійсно. Ні, то не то. Хочеш позагоряти, вийшов на терасу, позагоряти. Не то, не то. Тобто... То зовсім-зовсім не то. Ні, ну позагоряв, поплавав в басейні, подивився на море в телевізорі. Ага. І зекономив гроші, так? Ну. Ну так це ж не про нас. Ми ж так все життя жили. Ні, ну не треба. Ми їздили. Куди? Санжейко, як там брудно, ти забув? Ну, там водорослі, там на шкірі там були такі. Петро, от... і наш син мав енергію на водорослі, і на шкірі ті пупиришки майже рік зберігалися потім, і чухали. Так, то до єдиного. Ну. То саме в Одесі було. Та всюди, в Чорному морі, там де водорослі, всюди таке було. Так, в Чорному. А ми ну. були один раз... На Азовському. На Азовському. Там то було. Ні. Ні? Там інша проблема була. Я перед морем ми закручували огірки, і мені тріснула банка. На живіт. І мені кипятком облило живіт. І я поїхав на море з Олтиком. Прекрасно. Кисельована вода мене пекла. Так. Ну, у нас постійно якісь проблеми були на морі. То опік то перед морем. Запнув хребет. То хребет собі. То був перший раз тоді. Так. Щоб ми ціле море, то кололи тобі тільки протизапальне. Ой, так боліло, що не може. Ну. Потім ти попробував сирий шашлик чи сильоний, дістав сальмонеллу. Цілий відпуск дістав. Ні, то добре, що було лікування, кінець. Лікування, лікування. Що ще потім було? А, ну то, що в тебе постійно алергія на шкірі була, то теж була проблема. Та й все. То й так кожного року. Як на одне, то друге. А тут... Але в цілому було добре. Ми були в Греції перед цим, ви вже знаєте. То не було жодної енергії в тебе. Єдине... Ні! Була проблема! Згорів! Згорів, як поросіна. Я під парасолькою сидів, коли сидів. Сонце. Так, сидів під парасолькою. Буквально 2 години. І все, згорів весь перед, ноги, руки. Облізло все потім, пекло. 2 рази. Якраз вийшла регенерація вже. Так ти може в дій футболку, ти прошу. Але розумієш, як я загоряю? Воно на свіжу скалі на шкіру. Воно облізає і все, я далі білий. Ну власне. Так що йди по футболочку, давай. Ні. Але я вам скажу, що ти не вірю. Ця водичка, то нічим не зміняє.